Далі щодо Криму. Щонайменше 14 населених пунктів у тимчасово окупованій Алушці залишилися без газу. Вночі у селі Виноградне на газороздільному вузлі сталася масштабна пожежа, так повідомляють місцеві ЗМІ. А окупаційна влада заявляє, що диверсія виключена, але місцеві повідомляють про потужний вибух перед пожежею. Горіло на площі 1500 квадратних метрів. Згодом площа пожежі розширилася до 4,2 тисяч квадратних кілометрів, а вогонь перекинувся навіть на ліс. Нині повідомляють, що пожежу вже вдалося загасити. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан прагне підірвати європейську підтримку України. Ось такі висновки зробили аналітики Інституту вивчення війни і вважають, що Орбан намагається переключити увагу Заходу на мирні переговори, а не надання військової підтримки Україні. Попри те, що Путін відмовився від серйозних переговорів, Орбан продовжує презентувати себе як потенційного посередника для припинення війни в Україні. Хоча в Європейському Союзі та Сполучених Штатах Америки його поїздку розкритикували.